Олексій Бериченко, кандидат політичних наук, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Да, вітаю, друзі. Пане Олексію, чи впливатиме військове представництво наше на майбутній Рамштайн-19, який відбудеться вже післязавтра? Ну що, тут дійсно 100% потрібно, я думаю, з баном Ходжетом погоджуватись, що такі ротаційні зміни, вони на часі і вони абсолютно синхронно зараз відбуваються з зміною свідомості, мабуть, самих європейців в тому числі. І якраз те, що в нас зараз напередодні, на цьому тижні, з 14 по 16 лютого відбудеться 19-й Рамштайн. Рамштайн, до речі, як на мене, буде дуже цікавий, дуже історичний, тому що Сполучені Штати і Остін безпосередньо заявили зміну підходів, зміну стратегічної координації на допомоги Україні на цьому Рамштайні. Тому надзвичайно важливо, що і українська сторона зможе надати своє нове бачення, свою нову стратегію оборонних дій, якраз в форматі перезавантаження військового керівництва. Якраз після цього одразу буде відбуватись, до речі, хочу нагадати, Мюнхенська безпекова конференція, де буде представляти Україну, звичайно, президент України Володимир Зеленський. І ці зміни також є надзвичайно важливими, тому що якраз вони відбуваються, так би мовити, у взаємному напрямку. Безпекові зміни у світі, безпекові ротації, безпекові виклики, вони зараз точно накладаються на зміну військової стратегії самої України. І Олексій, є дуже доречними, і є дуже очікуваними. А от чого якраз нам очікувати цього тижня? Тому що виходить, що черговий Рамштайн, майже ювілейний, 19-й, переходить в Мюнхенську конференцію з безпеки, про яку ви згадали. І росіяни, ну, до прикладу, нещодавно знайомився з інтерв'ю Небензі, це представник Російської Федерації в ООН, для BBC. Це абсолютно не схоже на те інтерв'ю, яке давав Путін. Дуже критичне, з багатьма складними питаннями від представника BBC. І він апелював там до Мюнхенської безпекової конференції 2007 року. Нагадаємо, що тоді Путін виступав, і, здається, після того він вже не брав участі в ній. І саме там було заявлено на загал вустами Путіна про те, що Захід повинен рівнятися з Росією. І Росія ображена тим, як до неї ставляться, що вона заслуговує більшого. То чого нам очікувати? І чи буде ось ця зміна, ну, фактично, майже через декаду після цієї конференції 2007 року, зміна мислення Європи по ставленню до Російської Федерації? Ну, що сказати? Звичайно, кожна людина, яка слідкує за глобальними тенденціями та трендами, безпековими, в тому числі в геополітиці, може згадати ту Мюнхенську конференцію 2007 року і виступ на неї Путіна, да, який на той момент ще був там, да, як він сам казав і до сих пір, в принципі, це каже, дуже ображений на колективний Захід. Але я хочу згадати, що його там погано інтегрували до нього. От. І на фоні таких тотальних образ на весь світ він почав активно вкочуватись державу Російську Федерацію в тоталітаризм. І цікавим для нас був, до речі, наступний 2008 рік. Тому що саме 2008 року Україна, як на мене, була найшвидше до членства в НАТО повноцінного. І тоді дійсно Україна і не тільки Україна мали шанс для того, щоб потрапити до цього безпекового блоку. Але Захід, як бачимо, тоді добув до цього ще не готовий. Що цього разу, да, під час Мюнхенської конференції, під час чергового Рамштайну, ну, на фоні того, що Путін вже відверто загрожує всьому світу ядерною зброєю, тепер вже після інтерв'ю Карсона, да, тепер для всіх абсолютно стало очевидно, що
потрібно переозброюватись. Після заяв резонансних Трампа, коли встав на диби буквально не тільки весь американський, да, там, естеблішмент, але й європейський, коли, по суті, він сказав те, що сказав відносно НАТО, всі почали знову ж таки розуміти, що вони на правильному шляху, але шлях цей довгий, і його потрібно йти набагато швидше. От у чому справа. В принципі, це все лягає в канву тієї політики, яку ми ведемо в форматі «Рамштайн». І, до речі, ця перезавантаження, ця трансформація, ця інтеграція зараз «Рамштайну» в систему НАТО, про що дуже багато говорять, побоюючись приходу до влади можливого кандидата президента Трампа, для того, щоб все ж таки НАТО в будь-якому випадку здійснювала велику і ефективну координаційну діяльність допомоги Україні, от якраз це буде основним аспектом номер один. А Мюнхен, це, звичайно, потрібно буде розглядати через призму заяв і Путіна, і Трампа, і зараз уже європейських лідерів про те, що Російська Федерація з великою вірогідністю уже найближчий час може напасти на одну із країн НАТО. І чи готове до цього НАТО, чи ні? Оце насправді величезне запитання. Олексій, а на вашу думку, чи готове НАТО, і принаймні, чи буде обговорюватись в Мюнхені це питання запрошення, або, можливо, навіть долучення України до Альянсу, адже ювілейний очікується 75-й саміт НАТО в Вашингтоні. І, напевно, це не просто збіг, що Олаф Шольц напередодні Мюнхенської конференції був в Вашингтоні, обговорювалося в тому числі, наскільки мені відомо з інсайдів, питання якраз цього саміту липневого і позиція самого Альянсу стосовно України. Адже дійсно зараз є обережні очікування і навіть є гучні заклики з іншого боку, від особливо деяких європейських політиків, що Україну щонайменше потрібно запросити до НАТО в липні. А як максимум потрібно сказати, за скільки років вона стане членом Альянсу. Ну, друзі, давайте нагадаю вам, що Шольц за останній час двічі вже був у Вашингтоні, спілкувався з Джо Байденом. На фоні того, що дійсно Європа взяла на себе все ж таки відповідальність і лідерство за допомогою України, це для нас надзвичайно важливо, прийнявши цей макрофін, да, в 50 мільярдів євро, тим самим підштовхуючи і даючи розуміти Сполученим Штатам, що вони також мають все ж таки перебороти свою внутрішню політичну турбулентність і все ж таки прийняти принципове рішення. Хто вони зараз на даний разі є для світу і, мабуть, для самих себе. Більше того, звичайно ж, безпекове питання, про яке говорив Шольц, як один із лідерів Європейського Союзу на Вашингтоні, да, вони багато в чому стосувалися і ювілейної, я переконаний, конференції НАТО, яка відбудеться у липні місяці. Ну і, звичайно, можливості більш рішуче допомагати Україні по запитам. Тому що саме допомога Україні, і про це говорять на усіх офіційних каналах, на усіх офіційних рівнях, це є зараз запорука безпеки об'єднаної Європи. А відносно того, що я очікую від конференції НАТО влітку, да, ювілейно, яка, до речі, нагадаю, відбудеться в Вашингтоні, і яка відбудеться напередодні виборів в Сполучених Штатах, що також є цікавим, пікантним нюансом, фактором, так би мовити. Да? То, я думаю, звичайно ж, кожен із нас очікує, як мінімум, запрошення України. Так. Як мінімум, відкладеного, можливо. Можливо, після завершення війни. Може, після завершення відповідних критеріїв синхронізації. Але, насправді, Україні зараз надзвичайно сильно потрібен той сигнал від Сполучених Штатів, від наших партнерів, від країн НАТО, що двері для нас не просто відкриті, а що на нас там розраховують і готові нам допомагати і надалі. Зрозуміло, Олексію. Дякуємо за ваш аналіз ситуації, що склалася, і очікування. Олексій Бориченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був разом з нами.